Пане Руслане, скажіть, які основні зараз порушення фіксує на виборах команда Володимира Зеленського? Ми з вами говорили, що я трошки не по тому. Я по питанням загальної програми, загального бачення законопроєктів. Якщо вам по порушеннях, я думаю, що краще звернутися в нашу штабу. Який перший законопроєкт Володимир Зеленський внесе до парламенту? Я готовий сказати навіть не перший, а цілу низку законопроєктів. Зараз ми їх розробляємо. Насамперед, це закон про народовладдя, який буде складати системно з декількох варіантів підходів. Перший – це закони про референдум, причому про загальноукраїнський, про місцевий, тому що ми вважаємо, що це ганьба, що найбільша держава в Європі до цих пір немає легітимного закону. Ви ж знаєте, що його Конституційний суд скасував. Другий блок – це питання законодавчих ініціатив, народних ініціатив, які будуть зноситись народом. І третій блок цього законопроекту буде стосуватися так званих рекольців, відкликань. Причому відкликань як посадових осіб, багатьох, починаючи від президента, завершуючи народними депутатами, депутатами місцевих рад і так далі, посадових службових осіб і суддів першого рівня судів, і завершуючи відкликання нормативно-правових актів, які приймаються відповідними органами. Для чого це важливо? Система народного вето. Вона працює в багатьох країнах. Ми зараз вивчаємо досвід Швейцарії, Швеції, Ліхтенштейну, багатьох інших країн з тим, щоб якщо Верховна Рада, уявіть собі, приймає драконівські закони 16 січня, і народ має таке право, такий механізм, накладає на них вето, і все, і ніхто не може рухатись далі. Це би, мабуть, запобігло цілій нединисті смертей, які відбулися в Україні. Тому ми за прозорі механізми саме впливу на народовладдя. Це перший блок. Другий блок – це цілий ряд законопроєктів, які стосуються питання рівності всіх перед законом. Це питання імпічменту президента, питання зняття недоторканності з президента, з народних обранців, з суддів. Ну, знову ж таки, це буде в межах таких, щоб це не призводило до зловживань. Ми зараз теж вивчаємо весь досвід, тому що в мене зараз велика команда, яка працює на усіх сферах і вивчає найкраще оці речі. Ми будемо впроваджувати в Україні для того, щоб з одного боку забезпечити вплив народу на це, і з другого боку унеможливити зловживання з цих питань. Великий блок питань, які ми зараз розробляємо, це питання, пов'язані з реформою податкового законодавства, з запровадженням в Україні того, що ми оголосили в програмі. Це питання нульової декларації, так званої податкової амністії. Причому я хочу одразу наголосити, питання буде стосуватися тільки податкової амністії, не амністії корупційної чи антикорупційної. Тобто ми дамо можливість усім бізнесменам, які вели цей період діяльності і діяли по тих правилах злочинних, які були створені в Україні, і не давали можливість фактично нікому діяти правильно і законно, за відповідний відсоток відновити свої капітали за умови заведення їх в Україну. Який це має бути відсоток? Ми говоримо про 5%, тому що ми вивчали той досвід, який сьогодні останні оці онулюні декларації, які сьогодні були в країнах Латинської Америки і так далі, це той відсоток, який реально завести в Україні. Але знову ж таки, це буде система не така, що я заявив, що в мене там 15 мільярдів, ні. Ти повинен заявити і завести їх в Україну. І ми повинні побачити, що ці гроші є, з них знімається податок, після цього вони очищені. Я розумію. Ви кажете, що ви відповідаєте в команді Зеленського за ідеологію. Загальна ідеологія, програма, ідеологія, вона не є однотонна, вона не може бути виражена одним словом. Тому що ми говоримо про те, що є ідеологія по кожному напрямку. У взаєминах держави і людини, перше, це ідеологія народовладдя, про яку я вам сказав. Ні, я маю на увазі класична ідеологія, ліберальна, чи якась. Я ще раз вам скажу. Залежно від сфери є свої види і типи ідеології. Взагалі, з точки зору економіки, про яку ви мене питаєте, звичайно, це економіка ліберального типу. Тому що ми хочемо основне, що запровадити, це перше, вільну свободу підприємництва, рівні правила для всіх. І саме основне, що ми хочемо добитися, зменшення функції впливу держави на людину і збільшення саме сервісної функції держави. Тому що держава – це те, що утримується нами, задля того, щоб нам було наданий сервіс. Це така загальна ідеологія з точки зору саме що стосується ліберальної економіки. З точки зору, що стосується питань, які відносин людини і держави, безперечно, це народовладдя. Тому що ми хочемо врешті-решт відродити статтю 5 Конституції України, яка чітко говорить, що основним джерелом влади в Україні є народ. І коли я ходжу на програму, і депутат мені кричить в обличчя. Чому я таке саме чую від Віктора Медведчука? Ви розумієте? І чому мені досить це так ріже?
коли я чую те саме від вас і від Віктора Медведчука. Я не знаю, що ріже у вас, але я вам можу сказати, що ця ідеологія народовладдя це не є витвір від Віктора Медведчука. Це нормальна ідеологія, яка існує в переважній більшості країн світу. Але це кум Путіна, який закликає до цього саме зараз. І мене це бентежить. Я ще раз вам скажу, ми не можемо говорити, що якщо хтось щось сказав чи заявив, це його ідея чи це його погляди. Є світовий підхід. І ми повинні будувати Україну на трендах світового підходу. І інша справа, що ми повинні чітко поставити запобіжники, щоб не було зловживань в Україні. Ми розуміємо, що буде ціла низка зловживань, якщо ми скажемо, що, будь ласка, це все вільно і довільно. Ні, ми повинні проаналізувати ситуацію, ми повинні проаналізувати світовий досвід. Ми повинні поставити ті запобіжники, які, враховуючи ментальність українців, історичну ситуацію, сучасний стан. Щодо народовладдя, яка країна має слугувати прикладом? Ну, я вам ще раз повторю, що станом на сьогодні ті країни, які стали об'єктом нашого посиленого вивчення – Швейцарія, Швеція, Ліхтенштейн, Німеччина, Канада, Сполучені Штати Америки. З кожного з них ми будемо намагатися брати найкраще, але ми будемо дивитися, тому що, повірте, попри намагання багатьох маргіналізувати виборця Володимира Олександровича, це далеко неправильно, це далеко неправда. Хто виборець Володимира Зеленського? Я думаю, що це люди, яким набридло 28 років прокидатися з рамки. Конкретніше. А люди це не конкретно? Я продовжую вам. Чи це пенсіонери, чи це креативний клас, чи це... Знову ж таки, ви розумієте, ми не сепаруємо людей ні за віком, ні за статтю, ні за чим іншим. Наша... Тому що це цільова аудиторія, можна ядро. Можна я вам завершу? Ми... сповідуємо трошки іншу ідеологію. Ми не сповідуємо ідеологію молоді, старі. Ми не сповідуємо ідеологію розумні, дурні. Ми не сповідуємо тому що це сповідують ті, хто проти нас. Ми сповідуємо ідеологію іншу. Наша ідеологія – зшити цю націю, тому що ми вважаємо дуже, що от сама велика проблема українців, що 28 років їх ділили за різними ознаками. Це неправильний підхід. З нас є україномовні. Я весь час спілкуюся українською мовою. Я навіть про Радянському Союзі. Моя сім'я була одна з трьох сімей на всій вулиці, які говорили українською мовою. Нас є російськомовні, нас є люди, які ходять в православну церкву, нас є люди, які католики. Розумієте? Але про що ми говоримо? Хто от виборець Володимира Олександровича? Мені здається, що це люди, які мають віру до змін і які от хочуть їх. От я би так характеризував нашу. Якою національною ідеєю для того, щоб шити країну, пропонує? Дивіться, національна ідея, як би я її озвучив в декількох словах, це заможний і гідний українець. А чому я не знайшов у програмі Володимира Зеленського вступ до ЄС? Він є там, наче ви погано шукали. Ну, давайте шукав, я вам покажу. Ctrl-F, нажимав ЄС. А давайте. Тільки референдум про НАТО. Ні, такого немає. Там є і питання вступу ЄС, і там є і питання до НАТО, але там також і сказано, скільки ми сповідуємо підхід до народовладдя. Там написано, що ці питання ми підтримуємо, але ми особисто віримо в них і підтримуємо, але такі доленосні речі, ми повинні отримати підтримку народу на референдумі. Скажіть, що бачення. Це просто, щоб не я це казав, а ви. Щодо ЄС буде референдум, правильно? І НАТО. Чекайте, дивіться, ви запитуєте от нашу позицію. Так. Наша позиція однозначна, і ми її заявляємо всюди. Ми за ЄС, ми за на НАТО, але ми вважаємо, що от просто сьогодні бажання влади – це є недостатньо. Всі країни, і ви це знаєте добре, для того, щоб провести вступи до таких об'єднань, утворені повинні перші відповідати відповідним критеріям, тому що для ЄС є свої критерії, для НАТО є свої критерії, і друге – отримати от волю народу з цього питання. І ви знаєте, коли 1 грудня 1991 року Леонід Макарович Кравчук їхав підписувати Біловезьку, верніше, не 1-го, в кінці там грудня, я не згадаю зараз, Біловезьку угоду, мені дуже сподобалось, ми з ним спілкувалися, він сказав, я їхав туди легко, тому що за мною стояла воля народу. І ми дуже хочемо, щоб той, хто буде підписувати асоціацію з ЄС і НАТО, вони почувалися легко, щоб за ними стояла воля народу. Угу. І це основне. Розумію. Дивіться, завершуємо вже, боже, вилетіло з голови питання. Зараз, бум-бум-бум, хто ваші потенційні союзники у парламенті, у парламентській коаліції? З ким ви, чи розглядаєте ви можливість блокуватись з кимось? Давайте ми доживемо і подивимося, але ми глибоко переконані, що ви здивуєтесь від результатів вибору в осені. Тому мені здається, що це треба вирішити побачимо. А в цілому ми глибоко переконані, що будь-які, це наш принцип співпраці, як всередині України, так і зовні. Ми будемо співпрацювати з усіма, зовні, хто
поважає Україну як гідного партнера, це дуже важлива річ. І друге, всередині ми будемо співпрацювати всі, хто сповідує наші принципи і ідеали, і хто готовий докластися своїми справами для того, щоб збудувати ту країну, яку собі бачимо ми і яку підтримає народ. Як вирішити війну, завершити війну на Донбасі, як повернути Крим? Ну дивіться, це мені здається, що якби це був такий легкий рецепт, щоб я вам в двох словах сказав, то це б давно вже було зроблено. Ми глибоко переконані, що, по-перше, тут ми маємо отримати 4 основних перемоги. Перемогу інформаційну, перемогу економічну, перемогу дипломатичну і перемогу саме армійсько-військову. От коли ми зможемо цих 4 основних перемоги, коли ми будемо мати розвинуту економіку, коли ми будемо вигравати в інформаційному просторі, коли ми будемо мати перемоги на дипломатичному рівні і зможемо залучити до діалогу не тільки тих, хто в межах Мінського договору, а усіх тих, хто розуміє, що сьогодні Україна, а завтра ви, а це ми хочемо розширювати цей формат. Ми дуже багато в чому схожі з планом Волкера, Володимир зустрічався з ним, ми багато що підтримуємо. І ми будемо намагатися оце все втілювати в Україні. Але для нас 4 основні. Зустрітися з ватажками ДНР, ЛНР за столом перемоги? Я думаю, що я вам не можу цього сказати, я не є тут великим компетентною людиною, треба буде переговорити з тими людьми, які формують політику пов'язану з цим всім, але наскільки я знаю, знову ж таки, виключно з власного досвіду. Я вважаю, що ці от люди не є суб'єктами переговорів, тому мені здається, що вирішити треба між агресором, який веде війну в Україні, і Україною за допомогою наших друзів, які от хочуть допомогти нам вирішити це питання. Коротко ще про себе. Де ви раніше працювали і як потрапили до команди Зеленського? Дивіться, я доктор юридичних наук, професор. Я був обраний свого часу наймолодшим членом кореспондентом Національної академії правових наук. Я працював дуже багато де, на посадах проректорів з наукової роботи і так далі. Я був радником дуже багатьох і осіб, і людей, і маю багато саме по науковому напрямку заслуг, звань, я їх не буду перечислювати. З Володимиром Олександровичем ми познайомилися дуже давно, коли я ще був студентом, і він був студентом. Ми грали в КВН за різні команди, він грав за Кривий Ріг, я грав за команду Хмельницького. Після цього, десь в 2000-х роках, наші до дороги розійшлися. Я пішов в науку, він пішов в шоу-бізнес. Буквально от рік тому ми з ним дзвонилися, і він сказав, що я знаю, я слідкую за твоїм досягненням і так далі, мені треба твоя допомога, в якому розумінні. Я от хочу, щоб ти мені допоміг фахово зрозуміти, як треба розбудовувати країну. Ми зустрілися, ми проговорили по основних питаннях, які... Це був березень минулого року. Березень 18-го року, так. То тоді вже Володимир Зеленський почав готуватися до війни. Дивіться, тоді він почав, чи почав готуватися чи ні, це треба запитати в нього. Він почав спілкуватися з людьми, які розуміються на тому, що таке держава, що таке суспільство, як вибудувати відносини. Той період. Я думаю, що той період якраз був період для розуміння його, щоб зрозуміти, які процеси треба налаштувати, що для цього потрібно. Тому що ви ж зрозумієте, що багато хто говорить, що там комік і так далі, він дуже потужний менеджер. І я вам от станом, а на сьогодні, скажу, в команді його, на такої кількості реальних професіоналів, людей, які розуміються на тих чи інших питаннях, я думаю, далеко не кожен кандидат в Україні. Скільки таких людей? Скільки людей в команді Зеленського зараз? Я вам можу сказати, хто? Бо я вам зараз дам відповідь на перше питання, після цього на друге. Що стосується до першого, скільки ключових людей, які співпрацюють по тому напрямку, з яким співпрацюю я? Це законопроектна ідеологія і так далі. Це близько 50 людей, це рівень серйозні практики, це рівень докторів наук, професори, це от рівень людей, які займаються законопроектними роботами, це рівень дуже потужних економістів, які мають за собою освіту, в тому числі Гарвардського університету. Це реально багато кількість хороших, розумних людей. Хто ці люди, я можу назвати тільки деяких. Чому я не можу назвати всіх? Тому що коли Володимир Олександрович першим засвітив мене, в мене почалися такі проблеми, що ви собі не уявляєте. Я йшов на конкурс до Верховного суду України. Верховного суду вже. Мені з 700 балів, які мені давали члени Вищої кваліфікаційної комісії, не вистачило 4 бали. Ви розумієте, для того, щоб мені доктору юридичних наук, професору, не вистачило 4 бали для співбесіди члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів, це треба, щоб я або мовчав там, або прийшов в не дуже пристойному вигляді. Тобто я це розумію, ми це все розуміємо. Тому що просто зараз йде зведення рахунків. Другий приклад. Коли перед нами стало питання пошуку людини, яка могла би розглядатися на деякі посади у військовому, і Володимир Олександрович, він про це говорив, зустрівся з паном Кривоносом, і вони переговорили, були досягнуті всі домовленості. Через 2 дні ви знаєте, що сталося, ця людина підтримала Петра Порошенка. Тільки з однією метою, для того, щоб не розточити
цих людей, особливо по тих напрямках, по яких ви розумієте, жорстка субординація. Це питання військові, це питання дипломатії і так далі. Наша команда буде представлена, але трошки інше. Плюс, крім цього, ми зараз проводимо потужну співпрацю з найпотужнішими в Україні синтенками. Ми підписуємо багато договорів про те, що в тих сферах, в яких потрібно серйозні експертні знання, ми співпрацюємо не з однією людиною, ми співпрацюємо з потужними інституціями, які на технічні завдання, щодо яких ми їм надаємо. Тому у нас все буде сплановано, у нас все буде системно. Ми будемо йти і будемо планувати, щоб просто не було просто рішення в програмі, про яке ми говоримо. Тому що програма – це 12 тисяч друкованих знаків. А в нас логіка інша. Програма – що робити, як зробити. Угу. Наостанок, ви казали, так, що Володимир – сильний менеджер. Як так, ви охарактеризуєте стиль менеджменту Зеленського? Ви розумієте, я скажу так… Поясніть, я думаю, нам, щоб ми зрозуміли, як він керує. По-перше, він намагається біг дібрати в команду, а насамперед реально талановитих людей, але не просто талановитих, а людей, яких він об'єднує навколо ідеології, навколо ідеї змін в державі. Я вам відверто скажу, я вже співпрацюю рік, але моєю основною мовою співпраці з ним було, і я це усім говорю, я не буду отримувати тут жодної копійки, тому що це я роблю, а не для себе. Тут зараз сидять двоє моїх дітей, які я хочу, щоб вони жили в цій країні, і щоб вона була, а для них справжнім, скажімо, таким острівком можливості реалізації їх навичок, знань і вмінь. Оце для мене є перепереду, тому що мені, я ще раз кажу, коли була незалежність України, мені було 17 років. Це не конкретно, треба конкретніше. А що ви хочете конкретніше? Ну, от, наприклад, там стиль для керівництва Петра Порошенка, мікроменеджмент, всі знають. Він дуже любить залучатись до і слідкувати за найрізноманітнішими темами і особисто контролювати виконання того чи іншого рішення. Розумієте, чи там наради у стилі круглий стіл є люди, да? Чи вибудовування піраміди, жорсткої вертикалі, чи горизонталі. Що заводить? На щастя, чи, на жаль, немає можливості на собі відчути можливості менеджменту Петра Олексійовича, я маю можливість відчувати результати цього менеджменту. Ти, ми говоримо про Зеленського. Який в нього менеджмент? З приводу того, я не можу характеризувати з наукової точки зору, який це менеджмент. Це менеджмент, який мене влаштовує, і менеджмент, який дасть результати.